нас було навчання на широкому лані, потім нас десь за тиждень до того по тривозі перевели на Олешківські піски. Потім 19 числа мене підпорядкували на угрупування військ Південь. І, звісно, я перемістився в район Железного порта. 24 числа всього в 5 ранку як почалось. Звісно, мені дали команду вийти в район очікування, вийшов в район очікування. Це десь була година 6 ранку, 6.40. І тоді вже все почалось. Потім мені позвонили з угрупування військ перейти підпорядкування своєї військової частини. Позвонив до командира військової частини, звісно, вже з того почалось. Там переміщення, марш, безпосередньо самі бойові дії. Десь приблизно о 10-й годині це була перша зустріч з ДРГ противника. Не проклали маршрут, соответственно, я мав слідувати тому маршруту. І ми тільки пройшли через голову пристань, десь відійшли від неї, може, кілометрів 10-15, і зустрілися з цим Уралом. Урал висадив бистро людей, і в мене якраз дозорна машина прийшла, і ті люди були возле голови колони. І я дав команду відкрити вогонь голові колони, вони їх знищили. Знищили, грубо говоря. Почали просуватись далі. Зайшли вже на околицю козачих лагерів, не доїжджав до них там трошечки. Поступила команда від командира військової частини повернутися назад в район Олешківських Пісків. Завданням розблокувати Антоновський міст і зайняти оборонну моста, щоб здійснити пересування всієї військової частини по даному мосту, так як вже Нова Каховка була зайнята ворогами. А вихід з того району це тільки два: Нова Каховка і Антоновський мост. Звісно, Нова Каховка вже була зайнята. У нас залишився тільки один, це Антоновський міст. Він вже був зайнятий. Там знизу під мостом вже була станція зв'язку їхня розгорнута. Під мостом також десь там був міномет стояв, ми його теж знищили. І групи переважно стояли з РПГшками і противотанковими засобами. Дрібні там по чоловік 8-9 стояли, займали там по групках. Звісно, вони вже чекали, що будуть на них виходити. Підійшли коробочками до нього. Звісно, я два взвода поставив на по боках мосту, щоб відсікали. Не було можливості підійти з боків з вами. Сам з першим взводом просунувся по мосту, знищуючи їхні вогневі засоби, які були виявлені. І тим самим, коли просувався перший взвод, звісно, противник відкривав вогонь. І другий, третій бачив райони, звідки відкривався, і осколочними снарядами просто туди засипали, знищували. Знищили, там, виходить, перший мост перед Антоновським, ми його розблокували, зайняли оборону на ньому. Я позвонив, там ще в мене одну машину спалили. Гражданська машина, виходить, колона вже прийшла, почала займати оборону першого моста. Гражданська машина взаді під'їхала, з неї вилізла три тіпа, і один з РПГ в задню частину машини спалили машину. Зайняли потім оборону того моста, перезвонив до командира, каже, піхоти немає. А перед цим задача стояла, що дійдеш до моста, там буде тебе чекати піхота, взаємодії піхота буде розблоковувати, а ти повинен її підтримати вогнем. Позвонив до командира, каже, так і так, піхоти немає, я сам тут на мосту. Він каже, ну чекайте, піхота скоро підійде. Ми почекали хвилин, може 15, навіть менше, не було 15 хвилин. І прилетіла їхня авіація. Три сухаря пролетіло, і потім два зайшло на бойову. Кинули, виходить, там пост ГАІ стоїть, і танки були, зайняли оборону моста. І ці сушки пролітають, і хотіли в центр машин кинути. Вони не сильно були розосереджені, там, може, дистанція була по 1,80 м між машинами до 100. Хотіли кинути в центр, щоб зачепило всі машини. Просчитались і кинули за пост, а там був склон. З болотом там таке було. Вони, коротше, скинули туди дві авіабомби. Вони як шарахнули, то там, мабуть, з КАМАЗів 12 землі підняло. І так і на землю все лягло. Після того отримав вказівку від командира просуватись далі, займати оборону Антоновського мосту. Просунулись ми, почали підходити до Антоновського мосту. А там виходить, якщо стоїш обличчям до Антоновського мосту, зліва там в тебе вже сам Херсон йде.
дачні масиви видно там перед цим будинком. І справа так само, дачні масиви, і зверху висота. Ми тільки зайшли коробочками на цей Антоновський мост, і давай там фєрверки на охресний вогонь. Тож, РПГ, що там тільки не летіло. Там, виходить, коли ми якраз виходили, пройшли голу пристань, знищили ДРГ, і десь відійшли кілометрів 5, пройшла ворожа авіація. Ну, там йшло десь порядка 20 гелікоптерів, десь 15 йшло транспортних, походу, з десантом, а 5 йшло в супроводі, К-52 їхні бойові. Це вони, походу, викинули десант, і десант вже закріпився там. Ми вийшли так, що ми оце прорвали оці два моста. На першому мосту з нами ще вийшло десь три БРДМ, три і дві БМП з нами ще вийшло. Це вже, виходить, ми закріпились, я перезвонив, що немає піхоти, все, почали передвиватися до Антоновського мосту, і нас догнало оце 5 машин. Три БРДМ і дві БЕХ. Догнали. Ми це ваша була піхота, так? Так, да, це ця піхота, яка мала розблоковувати міст, а ми їм мали надавати допомогу. Але ви розблоковували танками, так? Ми вже пройшли Антоновський міст, піхота почала там знищувати ворожу піхоту. Я поставив один вогневий засіб, так як було дуже мало палива в машинах. Поставив один вогневий засіб на прикриття піхоти, а решту завів в район безпечний, щоб дочекатись до заправки. Так до вечора досиділи, так і до заправки не було. Потім вже підійшла друга рота, і вона вже зайняла оборону безпосередньо моста, і десь в районі там 19:00-8:00 вже почала виходити вся бригада, колони бригади. А, тобто ви взяли міст під контроль, да, і вже в заточення, да, почала туди, да, виходити, да, бригада. І через той мост вже почала виходити бригада.